Був у нас гарний класичний газончик, але почали засіватися фіалки і маргаритки. І цвітуть маргаритки з ранньої весни до зими і навіть в зимі. Так, газон виріс і треба вже його косити, бо він вже завеликий. Пройшло 2 тижні, газон знову зацвів і знову треба косити. І так до снігу.